До представництва ООН в Україні звернувся телеканал NewsOne. Просить допомогти захистити свободу слова у державі. Це вже 9-те звернення до міжнародних організацій. У ньому описано, яким чином утискають права журналістів телеканалів NewsOne, ZIK і 112 Україна. Керівництво цих ЗМІ заявляє, що очікує на адекватну реакцію і на захист. Інформаційна кампанія, організована телеканалами ZIK 112 Україна та NewsOne, триває. На меті ми маємо донести до якомога більше представників міжнародної спільноти ситуацію зі свободою слова в частині наших телеканалів. Це політичні утиски з боку мовного регулятора, а також напади радикальних груп, які стаються за останній час з нашими журналістами. Сьогодні ми у представництві ООН в Україні. Вийшла до нас представник. Поспілкувалися ми про те, що відбувається з нашими телеканалами. Намагалося якомога лаконічно і в той же час об'ємно донести свою позицію. Ми вважаємо цю позицію єдино правильною.